У лісі на Сумщині бійці пильнують кордон, який раз у раз намагаються перетнути або обстріляти росіяни. От на сьогоднішній момент 421 приход був по нашій, так сказати, території. Загальна протяжність державної межі в області понад 560 кілометрів. Частину цієї відстані охороняють ці хлопці з Кривого Рогу. Ділянка дуже велика, вона більша, ніж, як би сказати, потрібна, але ну, такий час, то тут вже на це не зважаємо. Ми допомагаємо, служимо. Ми для цього сюди пройшли масштаб оборони. Спочатку повномасштабного вторгнення ці бійці пройшли чимало гарячих точок. Херсон, Запорожжя, Донецьк. Ні, ну тут поспокійніше буде. За іншою ділянкою кордону спостерігають уродженці Сумщини. Ну, подивляємося все, щоб ніхто ворог не прийшов, якщо сунеться сюди. Вони також взяли зброю до рук в останні дні страшного лютого. Було складно, тому що тримали оборону спочатку за бачками, за пластиковими. І біля Сум ходили танки, їздили. Тобто нам ну, телефонували знайомі, казали, до вас там їде 300 танків. Ми з автоматами, 10-18 чоловік. Але всі стояли, ніхто додому не пішов. Тепер, кажуть бійці, не зводять очей та тепловізорів із доріг, якими тоді рухалися танки. Так само уважно стежать за небом та лісом. Уже все вирили, тепер чергуємо. Одні чергують, другі на підстраховці, не дай Бог що, допомагають, а треті відпочивають. Про ситуацію детально доповідають командувачу. Генерал цікавиться всім – від озброєння до побуту. Скільки приблизно на сон іде? Ну, десь в чергуванні це 4-5 часів, а так 6 часів, 6-8 часів, залежно від ситуації. Аби не допустити ворога на територію України, на кордоні зруйновані дороги, мости, вздовж рубежу закладені сотні тисяч мін. Мінували, коли був снігопад, туман, дощ, коли несприятлива погода для того, щоб щось літало, чи нас хтось бачив. Також працювали більшу часу уночі. Безпосередньо наш підрозділ замінував близько 100 тисяч мін. І сапери й далі розширюють мінні поля. Ворог не пройде? Не пройде. Я щиро дякую вам. А після атаки шахедами Сум напрямок посилено мобільними групами ППО. Я особисто, перебуваючи на одній з вогневих позицій, спостерігав під час зальоту на наш напрямок безпілотних літальних апаратів, як працювали групи, мобільні вогневі групи, бачив всі прожектора в небі, які вишуковували ворожі повітряні цілі. Тож ця робота триває, але для того, щоб ми були більш міцнішими, нам додаткова допомога від наших партнерів дійсно необхідна. Нові позиції готують уже не поспіхом, а за всіма стандартами будівництва. Це обладнується оборонні позиції для того, щоб для проживання особового складу в якісних, комфортних умовах, світлом, з теплом. Зверху, ну якщо десь 3,5 метри дерева землі, я думаю, на 100%. Від артилерійських пострілів, від РСЗВ. Сергій в мирному житті був будівельником. Каже, облаштування базується на комфорті та безпеці бійців. Корні, якщо ми там його зберігаємо, робимо якісь стяжки, робимо, обходимо, який корінь можна перерубати, який не можна перерубати, зберігаємо максимально, щоб дерева стояли на місці. У нас в захисних спорудах дуже комфортні кліматичні умови, як влітку. Не нагрівається, так і взимку менше на опалення буде входити. А пряма ж функція для того, щоб не пробив снаряд. Тим часом за розкладом у бійців обід. Сьогодні на обід буде суп, гречаний суп, будуть макарони із сосисками і салат, звичайно. Командувач дякує всім за службу та нагороджує тих, хто відзначився. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Юлія Зайцева, Олександр Фечун, подробиці Інтер, марафон «Єдині новини». Звичайно, героїчні. Хлопа, все, є один.